Далі говоримо з нашим колегою і другом Олексієм Дмитрашківським, начальником служби зв'язків із громадськістю командування Сил ТРО Збройних Сил України. Олексію, радий бачити, вітаю. Дай Боже здоров'я. Але будемо з Олексієм говорити не про бойову роботу, а про кіно. Тому що ТРО медіа, яке, власне, Олексій, один із очільників цього ТРО, зняли фільм документальний «По той бік миру». Олексію, невеличку презентацію цього фільму. Даний фільм є свідченням людей про те, як вони пережили окупацію росіян. І даний фільм входить на сьогоднішній день до документальних доказів, які відібрала комісія, яка збирає докази для міжнародного трибуналу. Де це кіно знімався? Це по всій території України, де були активні бої, де була тимчасова окупація? Чи це конкретні якісь локації, де були присвячені там конкретним людям і конкретним місцям? Даний фільм знімався винятково на території Бучанського району, це з першого дня війни фактично, і до деокупації Бучанського району. Олеш, хто люди, які знімали це кіно? Чи це люди, які безпосередньо на телефони знімали, потім ви використовували матеріали? Чи це були все ж таки зйомки вже професійні зроблені на свій страх і ризик людьми, які долучилися потім до вашої команди? Даний фільм знімали наступні люди. Це був Лемеш Ігнат, Віталій Черняк, Константин Грудзинський. Ну і долучалася пані, забув прізвище, Олена звати, яка допомагала нам також в цьому фільмі. Цей фільм знімався безпосередньо, грубо кажучи, моєю командою, яка займалася висвітленням подій в Бучанському районі, так би мовити, займалися ми, я тоді не служив, займалися інформуванням населення про те, що відбувається на території Бучанського району. Ці матеріали були зібрані під час окупації, евакуації і деокупації. Після того, коли пішов знову на службу, команда, з якою я зараз на сьогоднішній день працюю, прийняла рішення, що даний матеріал має використаний бути саме для монтування документальної стрічки. Олексію, де ця стрічка поширюється? Хто її поширює? На сьогоднішній день вона на YouTube-каналі Тромедіа. Також вона поширена в Сполучених Штатах. Слід зазначити, що в Україні за досить короткий термін стрічка набрала охоплення переглядів 28 тисяч, в Сполучених Штатах за 3 дні набрало охоплення більше 600 тисяч. Субтитри, я бачу, що є англійські, зрозуміло, що орієнтовані на західну аудиторію, а чи можливо варто нам уже переходити не на субтитрування фільмів, а все ж таки вже на повноцінне якісне виробництво фільмів з англійським перекладом, з адаптацією під англійську, англомовну аудиторію? Ви не одне кіно зняли, от ваша думка з цього приводу яка? Справа в тім, що даний фільм знятий українською мовою, має англійські титри, має англійську версію, суто англійську. На сьогоднішній день перекладений китайською мовою було замовлення. На сьогоднішній день завершується переклад чеською, хорватською та польською мовою. Фільм отримав схвальні відгуки і потребують просто перекладу. Чому саме титрування? Поясню. На допрем'єрному показі були присутні журналісти з Нью-Йорку, це була професор Нью-Йоркського університету журналістики, яка зазначила, що дуже важливо зберегти саме голос людей, і це дуже важливо, і саме тому протитровано англійською мовою. Тобто, щоб передати їхні емоції, передати дух самої історії, краще зберігати це от в первинному вигляді, але з субтитрами. Саме так. Що ж, Олексію, спасибі за розповідь. Отже, шановні телеглядачі, шукайте, будь ласка, фільм ТРО Медіа, який називається «По той бік миру». Будь ласка, також поширюйте його, відсилайте ці посилання своїм знайомим скрізь, де тільки можете, тому що це, певно, теж війна за інформацію, за поширення наративів, українських наративів у світі, аби якомога більше людей дізналися про злочини росіян. Фільм називається «По той бік миру». ТРО Медіа, і Олексій Дмитрашківський, його команда до цього безпосередньо причетні. Олексію, дякую за розповідь. Спасибі вам за цей фільм і за, власне, висвітлення доволі складних подій, які ми всі не так давно переживали. Спасибі. Олексій Дмитрашківський був з нами, начальник служби зв'язків з громадськістю командування Сил ТРО Збройних Сил України.